основними методи навчання це є підвищення рівня підготовки екіпажів під час виконання тактичних завдань у колективному середовищі взаємосумісності з повітряними силами США та іншими країнами НАТО, проведення спільних повітряних операцій і забезпечення захисту повітряного простору, а також ефективне спільне управління, контроль, пошук і порятунку особового складу, аеромедична евакуація, забезпечення кіберзахисту.